по пересеченій місцевості 40 км на годину. Ого! Сподіваюся, зараз камера передасть ці відчуття і весь екстрим. Югу! Да, це неймовірні відчуття, чесно. Як вам таке, Ілон Маск? Друзі, вітаю вас на каналі Video NV, і сьогодні у нас на огляді спеціальна броньована техніка «Новатор 2». Давайте пройдемось, подивимося, з чого вона складається, з чим її їдять. У нас от такі от двері, які так просто-напросто не відкриєш. І ми зараз вам покажемо, що тут є в салоні. Запрошуємо вас вельми до салону. Прошу. Значить, залазимо в цю машинку, голову треба обережненько, опа, і закриваємо двері, які важать 370 кілограм. Отже, що нас тут зустрічає? Всередині це звичайний Ford. Тут колись красувався значок Ford, тепер тут значок українського виробника Novator. В даному випадку це комплектація Novator 2. Отже, що ми тут маємо? Звичайну цивільну приборку панель. У нас тут є на випадок надзвичайної ситуації, якщо, наприклад, хтось дуже багато часто буде палити, або щось тут підпалить, або тут буде якесь саме займання, то спрацює пожежна сигналізація, яка почне тушити пожежу в салоні. Кондиціонер, між іншим, який можна регулювати. Є нагрівання салону. Дуже цікава штука, що тут є, значить, така кнопочка, як в турборежимі. Ми можемо задню підвіску робити вгору і робити вниз. Тут у нас вмикається компресор, і тут ми регулюємо, або піднімаємо задню вісь, або її опускаємо. Йдемо далі. У нас загорається приборка. О, і ми тут бачимо красиву підсвітку. Зараз у нас машина знаходиться в режимі паркінгу. Коробка тут, до речі, автомат. Із педалі тільки у вас гальма і тормоз. Цікавий момент, що тут електроручник, як в сучасних автівках. Маємо систему навігації, рацію, бардачок. Такий пістолет туди влізе. І дуже цікавий момент, є командирська лампа. Раз, два. Раз, два. Прикольний ніщачок, можна сидіти, малювати якісь наступи і плани. До речі, тут є електрозеркала, які можна регулювати з салону. Закритися з салону можна дуже надійно. Якщо ми переводимо цей ричаг, режим зачинено, вже ніхто сюди не зайде, і машина на ходу, в неї двері вже не відкриються. Відкриваємо назад. Я вам скажу, важкувато туди-сюди все це робити. Вона оснащена також з салону бійницями. Будь ласка, можемо вести вогонь. Закриваємо бійниці. І таких бійниць по колу, по-моєму, 4, я бачу. Ми ще вийдемо з салону і подивимося її ззовні. З перших вражень, значить, я сиджу у Форді. О, тут навіть на панелі загорається Форд. А, кермо дуже приємне. На дотик. Хочеться, звичайно, подергати і перевірити нейтралку, але тут, нагадую, автомат. Ось ричаг перемикання. Ну що ж, цілком зручно. В салоні цікаво, чи регулюється тут сидіння. Зараз спробуємо пошукати. По мені, наприклад, тіснувато, я хочу трошки відкинутись. І тут є крутілочка. Ага. Тобто можна регулювати спинку. І можна їздити вперед-назад. Як кому подобається, кому далеко, кому близько. І спокійно собі насолоджуватися їздою. Трохи пізніше ми поїдемо, а зараз давайте подивимося, що у нас там є ззаду. Переходимо до заднього відсіку. Сюди, до речі, трошки вже зручніше залазить. У нас тут такі спеціальні крісла відкидуються. І в нас тут дуже цікава система пристьобування. Зараз покажу. Ми з вами будемо як в Формулі 1. Раз. Десь тут є другий. Ага, два. Три. І ми можемо таким чином зафіксуватися. Опа, як у формулі.
До речі, варто відмітити, що ці сідушки, вони витримують вибух, коли автівка наїжджає на міну, тобто мають захист від мін. Ззаді в нас розміщується десант, є три сидіння зліва і три сидіння справа. І є двері, які нас виводять ззовні. Скажімо так, сидіти тут, якщо у вас зріст десь близько 1,80 м, ви ще поміщаєтесь. Люди з зрістом 1,90 м, їм вже треба підсідати на цю сторону, бо тут у нас є вихід нагору до турелі, де знаходиться кулемет. Відкривається цей люк, і там є захист. Ви зверху зможете побачити його. Ще один ніштячок. Це тут у нас є аж три гнізда. По два виходи на кожному для USB. Тобто, якщо треба заряджати телефон, проблеми з цим не буде. Оце, до речі, у нас тут знаходяться кріплення для зброї. Тут можна закріпити автомат або карабін. І, власне, на задньому відсіку це майже все. Ще є ручки, за які ти будеш триматися. Попробуємо її розгайдати. Зсередини не дуже виходить. Міцно стоїть машинка на ногах. Вилазити з цього бронепоїзда важкувато. Якщо ти людина непривичка. Отже, що ми ще тут маємо? Маємо лючок для бака, який наразі закритий. Маємо короб для різної там утварі. Можна поскладати різні речі. Тут, до речі, у нас є від компресора, який ми включали з салона. Можна підігнати шлангу, якщо вас спустить трошки колесо, можете його підкачати. Також у нас є система для того, щоб всередині можна було очищувати повітря, якщо треба буде. При якихось там екстрених ситуаціях потрібно буде свіже повітря, то є така система, яка буде його нагнітати ззовні і очищувати. У нас є запаска, ще один такий же самий багажне відділення, куди можна складати там різні речі. Тут у нас всякі інструменти, сокира, держаки і все таке інше може зберігатися. Ще на горі у нас є ящик, в який можна складати також само всякі різні інструменти, всякі різні речі. Є жорстка сцепка для того, щоб можна було буксирувати машину або відставшу машину, яка там ззаді їхала. Можливо, напевно, він і танк попре з такою мащою, тому що тут у нас двигун 6-літровий. Запасу ходу палива вистачає на 500 км, і вона може розганятися до 140 км на годину, до речі. І по трасі вона може до цієї швидкості розігнатися буквально за 15-20 секунд. Колеса в нас дуже і дуже важкі. По 170 кг кожне колесо. І воно може доїхати у разі пробиття своїм ходом ще 40 км пройти на швидкості 40 км на годину завдяки спеціальній системі, яка стоїть всередині. Маємо спереду амортизатори і пружини, що впливає на м'якість і маневреність автівки. Спробуємо перевірити якість амортизації. Хороша! Хороша! Ззаді ми маємо цікаву систему. Тут є і ресора, і пружина, і так само амортизатор. І ще є навіть пневмоподушка, яку ми з салону з вами могли піднімати і опускати. Є у нас задній вхід для завантаження особового складу. Опа! Заходимо в салон, сідаємо, відкидаємо сідушку, пристібаємось, як я вам і казав, і можемо з вами вирушати на завдання або взагалі за хлібом для хлопців, коли закінчилися продуктові запаси. І, до речі, якщо ви їхали по дорозі і побачили вказівник «Обережно міни» і не встигли зупинитися, сидіння з протимінним захистом допоможуть зберегти ваш хребет і кістки цілими, тому що воно, крім того, що має захист, воно ще й буде підстрибувати, аби ви не були в статичному положенні. Зараз спробуємо проїхатися на цій броньованій машині. Її фахівці називають спеціальна броньована техніка. Хоча я і всі наші глядачі будуть називати її або хамером, або джипом, або військовим позашляховиком. А тепер давайте проїдемося на цій спеціальній броньованій техніці. І в цьому нам допоможе майстер Олександр, який виробляє ці машини. Тому що не кожному можна сідати за кермо такої вантажівки, і не кожному
не в кожного, точніше, є такі навички, щоб їздити на таких машинах. Отже, ми закрили двері, які важать майже 400 кілограм. І зараз разом з Олександром проїдемося по перехрещенній місцевості, так правильно казати? Пересеченій місцевості. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як правильно писати. Тут, до речі, є такі ручки, за які я можу триматися. Оператор нас попросив їхати трошки тихіше, тому що неможливо застабілізувати зображення. Але враження дуже цікаві. Єдине, чим я трошки не задоволений, це те, що все поскрипує. А так, в принципі, я враження, наче я їду десь на сафарі в якомусь люксовому авто. Не відчувається, що я їду в якомусь броньовику. Реально комфортно, реально прикольно, навіть кондійка дує. Я читав багато відгуків про те, що це найманевреніша, найшвидша і серед своїх важковаговиків найлегша машина. І це правда, це броньована машина, яка комфортна. Про це дуже багато пишуть, і зараз я в цьому на власнім досвіді пересвідчився. Ого! Ого! Трясини по-дитячому. Швидкість по пересеченні місцевості 40 км на годину. Як вам таке, Ілон Маск? Таке враження, наче це водій спорткару, а не спеціальної броньованої техніки. Подивіться, яка майстерність. Дивіться, як вона легко керується. Сподіваюся, зараз камера передасть і відчуття й весь екстрим. Там вже чекає група підтримки. Югу! Да, це неймовірні відчуття, чесно. Даний броньовик довіз мене цілим і в повній безпеці, тому ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей. Як вам таке, Ілон Маск?